Всім привіт! Сьогодні у нас огляд пам'ятної медалі з серії «Міста героїв» – Чернігів. Медаль присвячена відзначенню подвигу масового героїзму і стійкості громадян міста, яке з перших годин вторгнення РФ в Україну перебувало під цілодобовими обстрілами. Саме Чернігів, одне з найдавніших міст України, стало одним із перших, куди намагалися вдертися ворожі війська. Але завдяки об'єднаному супротиву всіх складових оборони захопити його окупантам не вдалося. Після невдалих спроб захопити місто, росіяни підірвали мости та почали його рівняти з землею. Внаслідок обстрілів пошкодили багато цивільних об'єктів, зокрема шкіл, дитсадків, чимало житлових будинків зруйновані вщент. Тривалий час у Чернігові не було електропостачання – води, тепла, газу, бракувало їжі, але завдяки згуртованості, підтримці та взаємодопомозі місцеві жителі вистояли. На аверсі медалі угорі розміщено напис «2023. Україна». Унизу малий державний герб України. У центрі на тлі стилізованої карти міста рядки з поезії Ліни Костенко. «Шматок землі, ти звешся Україною, ти був до нас, ти будеш після нас» – Ліна Костенко. Нижче зображено стилізовану композицію з історичних культових споруд міста. Ліворуч – логотип монетного двору Національного банку України. На реверсі медалі на дзеркальному тлі розміщено напис «Чернігів. Місто героїв». Буква «І» в слові «Чернігів» виконана у вигляді свічки, в пам'ять по загиблим. Цей напис ділить поле медалі надвоє. У верхній частині дзеркальна композиція, що символізує супротив російським окупантам, попри руйнацію. У нижній стилізована панорама міста з його історичними будівлями. Ця медаль була випущена 28 березня 2023 року. Це вже сьома медаль з серії «Міста героїв». Дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.